перший день шкільних канікул в ЄС літні мандрівники шикуються в черзі до литовища Брюсселя. 1 липня в блоці почав діяти сертифікат про вакцинацію. Він покликаний спростити подорожі всередині Євросоюзу. Сертифікат може бути у паперовому або цифровому вигляді. Він показує, що людина зробила щеплення чи тест, або ж нещодавно перехворіла коронавірусом, відтак має імунітет. Я їздив робити щеплення до Франції досить давно. Пішов в аптеку, щоб отримати сертифікат. Це було дуже швидко. З новим сертифікатом не знадобиться переглядати купу файлів і носити з собою багато документів. Все дуже просто. Втім, експерти кажуть, що система ще не налагоджена. Так, в авіакомпанії Brussels Airlines відзначають, поки що не завжди достатньо просто щитати QR-код, що міститься в документі. Цифровий сертифікат COVID був покликаний спростити операції. На жаль, ми ще не досягли цього, так як немає єдиних європейських обмежень, тобто однакових обмежень для всіх громадян Шенгенської зони, сертифікат нам не дуже допомагає. Проблема в тому, що поки не створена загальна база з обмеженнями, які діють у всіх країнах блоку. Тобто працівникам аеропорту все ще потрібно виконувати перевірку візуально, щоб зрозуміти, чи відповідає пасажир вимогам пункту призначення. Цифровий сертифікат у країнах блоку видається безкоштовно. При цьому з 1 липня розпочався 6-тижневий період, у який всі держави повинні адаптуватися до його використання. Документ дійсний в усіх країнах ЄС і видається національною та англійською мовами. Він також поширюється на країни поза межами Шенгенської зони – Ісландію, Ліхтенштейн, Норвегію та Швейцарію.